Дякую за візит до України у ці складні та буремні для моєї країни часи. Ви прекрасно знаєте про так званий референдум самопроголошеного кримського уряду і про останні дії з боку Російської Федерації, що призвели до анексії території незалежної суверенної держави. Ми не визнаємо цей референдум і щиро віримо, що міжнародна спільнота засудить такі дії і знайде належний спосіб відреагувати на безпричинну російську агресію і вторгнення на українські території. Я прибув до вашої країни з важким серцем. Україна зараз переживає складні, навіть драматичні часи. Український народ нещодавно пережив події, через які не повинен проходити у наші дні ніхто. Я хочу виразити свою солідарність з народом та урядом України в ці часи. Я впевнений, що з підтримкою міжнародної спільноти нова влада України і весь український народ подолає усі негаразди.